ні, Сашко, не брав я те молоко. Ну, ну невже ти сьогодні ніяк не обійдешся без свого омлету? Добре, добре, зараз приїду і привезу тобі молочка. Угу. Ні, десь хвилин 20. Я клієнта за місто відвозив. Угу. Добре, давай. Доброго ранку. Куди їдемо? Краще б у центр, бо я вже після зміни додому їду. Давайте до центру. Ага, чудово. А куди саме? Хоп! Значить так. Зараз їдеш прямо, там буде постир. Це десь через 500 метрів. Побачиш чоловіка на узбіччі. Зупиняєшся, виходиш з машини. Зрозуміло? Спокійно, спокійно. Все, їдемо. Зараз. Привіт. Привіт. Ти вже приїхав, добре? Я взагалі-то заяву писати. Заяву? Про напад. Бланки там? Це серйозно? Це? Так. Легкий переляк. Ця ручка пише? Ага. Сьогодні вранці до мене підсів один тип прямо в машину. Приставив шило до шиї і почав давати інструкції. Але все нормально, я відбився. Мабуть, хотіли гроші забрати, може, навіть машину. Хотіли? Їх було кілька? Не знаю, я думаю, двоє. Ти у лікаря був? Так, Ярик мене оглянув. Я ж тобі кажу, все в порядку, не переймайся. Напишеш заяву і можеш їхати додому у відпочинь. Сьогодні я сама впораюся. Дякую. Але я спершу колег попереджу, бо якщо ця наволоч нападає на таксистів, треба, щоб хлопці знали і були насторожі. Звичайно. Марино, я хотів поговорити стосовно твого питання. Чи досі я кохаю Олю? Так от... Не треба. Ти не маєш мені нічого пояснювати. З мого боку, то було занадто особисте питання. Хлопці, всім привіт. Це Богдан Новицький. Маю не дуже приємну інформацію. Хочу з вами поділитися, щоб застерегти. Що сталося, брат? Сталося наступне. Сьогодні вранці до мене підсів один пасажир, приставив шило до шиї. Хотів пограбувати. Сталося на Харківському масиві, біля пустиря. Ну, ви в курсі, де він. Я думаю, в нього був спільник, і схема ця в них уже відпрацьована. Це не був спонтанний наліт. Він був в толстовці з капюшоном на голові. Саме так. Я думав, що один такий телепень підозрілих пасажирів підбирає. Два дні тому це опудало, забрало у мене всю виручку. І у мене минулої суботи. Вони вдвох працюють. На позняках біля пустиря. Обчистили повністю. Так, мужики, значить, вихідний скасовується. Знаєте що, ану під'їжджайте всі до мене додому. Побалакати треба. Його робота? А, його. Дякую. Я хотів затримати цього паскудника, але не встиг. Слава Богу, хоч гроші при мені лишились. Ну ти герой, брат. Та до чого тут це? Хлопці, скажіть, а чому ви нікому не розказали про ці напади? Ти розумієш, злякалися. Він сказав, якщо заявимо або розповімо, знайдуть і спалять машину. Так, мені теж пообіцяли.
От даремно хлопці ви нікому про це не розповіли. Вже на сьогодні 4 напади на таксистів. Це щонайменше. Гаразд. Що ми про них знаємо? Їх двоє? Перший сідає, приставляє шило і вимагає вести до пустиря. А там вже другий в балаклаві, і поки перший тримає, другий чистить машину, а потім разом сідають в авто другого і їдуть собі. Всі напади в районі Позняків. Хтось обличчя бачив? Та де там? Капюшон заважав. Та й страх також. І на відео нічого не видно. Стоп. На якому відео? Ну, в мене реєстратор, салон направлений, ну, щоб зафіксувати, якщо хтось вирішить не платити. І він зняв того типу? Так, але там не видно обличчя. А ну, перекинь мені те відео. Привіт ще раз. Дивіться, що в мене є. Реєстратор одного з хлопців зафіксував нападника. Ось. Яких хлопців? Ти про що? Як про що? А, я ж вам не казав. Виявляється, я не єдиний, хто зустрівся з цими покидьками. І ще троє таксистів були пограбовані ними на тому ж місці. А чому вони не заявили? Ну як чому? Злякалися. Вони ж погрожували їм машини спалити. Але ж тут тільки рука. Але з тюремною наколкою. О. Наш клієнт відсидів за пограбування. Саме так. Тому треба перевірити особисті справи усіх грабіжників, яких нещодавно випустили. Ну, на предмет особливих прикмет, там, татуювання, шрами. Ну, давайте, шевеліться. Ну? Добре, я проб'ю по базі. Ага, чудово. Богдан, якщо щось буде, я повідомлю. Євтушенко. Так. Добре. Я буду. Тебе підвести? Отже, ми знайшли нові докази проти ткача. Через 2 дні передамо їх до суду. Не зараз. Яка ймовірність того, що він отримує справедливе покарання? Ну, скажімо так, він у СІЗО, і випускати його звідти ніхто не збирається. З нетерпінням чекатиму рішення суду. Марино, я читав ваші звіти і ваші показання. Я розумію, що вам довелося пережити, і разом з вами радію, що вам більше нічого не загрожує. Все нормально? Є просування у справі ткача. Йому світить років 7 щонайменше. Ну, тепер усе позаду? Сподіваюся. Хоча досі важко в це повірити. О, вибач. Так, Ігорю. Тоді скинь мені, будь ласка, адресу. А знаєш, краще скинь Богдану. Ігор знайшов 3 чоловіків з наколками, схожими на те, що ми бачили. Один сів повторно, інший травмувався і прикотує до інвалідної коляски. А ось третій, на ім'я Кирило Бровко, працює вантажником на складі. Доброго дня. Потом. Підкажіть, будь ласка, хто із вас Кирило Бровко? Мені повторити запитання? Так це, Бровко тільки-но пішов. Куди? А хто зна куди? Може, до вітру. І коли він повернеться? Ми ж йому не наглядачі. Може, зараз, може, не зараз. А може, ніколи. Ану. Легше!
Слухайте, я його перший раз бачу. У вас немає алібі на час нападу. Ну, вибачте, що я живу один і о 6-6 сплю. Якби я знав, що мене будуть звинувачувати у нападі, обов'язково когось би запросив. Так чого ж ти тікав, якщо такий безневинний, га? Ну, я подумав, що ви прийшли через мій умовно-достроковий. Тобто? Та за цими тупими правилами не можна зустрічатися з колишніми ув'язненими до закінчення твого ОДЗ. А до мене приятель приходив. Тільки поїли, пива попили. З чого ви взагалі до мене причепилися? У вас саме таке татуювання, як у нападника. Татуювання? Ви жартуєте? Толпи колишніх здаків мають такі наколки. От ви сліпі. Ви не бачили? В нього чорний перстень з білою діагональю. Значить, сидів з малолітки. А я на зону попав у дуже осознаному віці. Свідомому треба казати. Але в інших особистих справах примітки немає. При такому натовпі зеків за всім не встежити. І не сильно стараються. Та й не всі б'ють наколки на зоні, дехто вже по свободі. Добре, дякуємо. Ви можете йти. Я вже законослухняний громадянин. Весь отой гармидер у минулому. Та йди вже, гармидер. Осознаний. Ну? Ну, не спрацювала поки що ця зачіпка, ну. Але ж це все одно краще, ніж нічого. На сьогодні все. Завтра продовжимо. Я тебе додому завезу. Дякую. Було б чудово. Хоч би раз мені запропонувала. Що, сьогодні почнемо? Алло? Так. Зрозуміло. Зараз приїдемо. Знову напад на таксиста. Ти от сволота. Але цього разу напад з вбивством. Роман Шпачук, 39 років. Мені він не знайомий. 39 років. Ще жити і жити. Грошей при ньому не було. Можливо, він чинив опір. Але пощастили ми значно менше, ніж Богдану. Мали їм пограбувань, тепер вони почали вбивати. Юрю. Богдане, я все розумію. Мародерство, емоції. Але давай не будемо втрачати контроль. Добре? Давай. Ігорю. Насправді не дуже схоже, що Роман чинив опір. Тіло у відносно розслабленій позиції, одяг не пом'ятий і жодних порізів від шила. Лише одна точна глибока рана. Що, його просто так вбили? Або за щось. Не знаю. Що там у тебе? Гудзик. А, ну зачекайте. Це може бути чий завгодно гудзик будь-якого пасажира, не обов'язково вбивці. Так, розумію, але може знадобитися. Все одно треба хоч щось робити. Дізнаються таксисти, буде справжня буря. Ігорю, треба зняти відбитки. Добре. На жаль, відбитків на гудзику немає. Стерті. У мене і так не було жодної надії на цей гудзик. А що в нас ще є? Доброго дня. Я перепрошую, що я без попередження, але часу втрачати не можна. Завтра вранці хтось із таксистів знову може постраждати. Пізнаю, це нездорове близько чей. Спокійно, я все обдумав. Ми з хлопцями готові ловити тих покидьків на живця. А, тобто, щоб захистити своїх колег, ти їх спочатку підставиш під кулі?
Вони знають, на що вони йдуть. Дивіться, у нас буде дві групи. Перша група із шашками на машинах буде їздити в районі скоєння нападів, а друга група без шашок буде їх супроводжувати для підстраховки. А скільки машин в групі? Ігорю, план ще не було погоджено, тому не треба деталей. Як це не було погоджено? Всі хлопці готові і згодні. Справа лише за дозволом діяти. Ти розумієш, наскільки це небезпечно? Я розумію, але... Якщо хоч щось піде не так, хтось може постраждати. І з тобою може статися що завгодно. А якщо вони пізнають твою машину? Ні, ну взагалі-то план хороший. Якщо візьмемо на гарячому, не треба буде нічого доказувати. До того ж, всі таксисти розвернуть реєстратори в салон. У вас буде купа відео для доказів. Ні! Ти забув про труп? Це вже не просто злодій, а вбивці. І ти не можеш гарантувати безпеку жодному учаснику цієї, так би мовити, операції. Капітане Марино, всі хлопці можуть за себе постояти. Богдане Миколайовичу, вибачте, але я згоди не даю. Ну тоді ви даєте дозвіл цим покидькам і далі тероризувати всіх таксистів міста. Богдане, зачекай. Я гадаю, твій план – це те, що треба. Готовий допомогти і прикрити. Це серйозно? Ні. Просто так з тобою розмовляю за відсутності Марини. Зробимо так. Я і пара поліцейських вийдемо у той район на патрулювання. Все буде офіційно, тим більше був прецедент. Дякую, Ігоре. Я цієї допомоги не забуду. Тільки, Новицький, давай без геройства. Ти підставляєшся, а потім Марина роздає мені на горіхи. Дивися на мене так, наче я підірвав тротилом дитячий майданчик. Ні, ну, вона не так дивиться. Це не тебе, а не так. Я забув, у нас кава є. Богдане? І про що ви там шепотілися з Ігорем? З Ігорем? З Ігорем. Та просто так поділилися думками, там, підтримали один одного по-чоловічому. Богдане, я тебе вже трішки знаю. Тому скажу просто. Якщо ти щось замислив, то я не прошу, а вимагаю. Будь обережним. Марино, все буде гаразд. Підкинути тебе? Ні, дякую. Прогуляюся, подихаю повітрям. Добре. Ну тоді до завтра? До завтра. Всім привіт! Радий вас бачити. Дякую. Значить так, хлопці, план дій такий. Працюємо парами. Перша машина підбирає пасажира, друга підстраховує. Яка основна територія? Приблизно 2 квадратних кілометри від цього пустиря. Сам я їхатиму вздовж пустиря, намагатимуся контролювати спільника. Тепер дивіться, всі реєстратори у машинах мають бути повернуті всередину салону, на випадок, якщо цей паскуда все-таки втече. Ну що, прошу, отримуйте реквізит для сьогоднішньої вистави. Це, звичайно, не бронежилет, можна на хвинку. Але від гострого предмета шию і горло він врятує. Головне, добряче, це замаскувати, підвернути під комір. Наша задача – схопити їх обох. Тому якщо взяли пасажира, він має нас вивезти на спільника. Інших пасажирів не беремо. Наш сьогоднішній клієнт – будь-який підозрілий чоловік, який голосує уздовж дороги. Зрозуміло? І на сам кінець, якщо ви взяли пасажира, дуже схожого за описом на нашого клієнта, чітко говорите в рацію. Хлопці, я думаю їхати додому. Котри? Хлопці, я думаю їхати додому. Саме так. Ну, власне, все. Потім ми всі разом їдемо і підстраховуємо.
Алло? Так. Ні, вибачте, зараз не можу взяти. З пасажиром завезти. До побачення. Хлопці, напевно, вже буду додому їхати. Знати Юри 10, будь ласка. Хлопці, передумав, ще додому поки що не їду. Ігорю, здається, я бачу спільника. Всім увага, на пустирі засікли спільника. Будьте обережні. Так, Ігорю? Я з поліцейськими на далеку від потенційного спільника. Метрів за 400. Та якщо він тебе побачить? Побачить. Ми потихеньку під'їдемо. Добре, тільки не сполохай його. Я зараз коло зроблю. Чекай. Ой, дівчата. Не сьогодні. Поїхали. Я покажу дорогу. А чого це Вася видво їде? Дивно. Він що, на самому машині? Ану. Вперед, Васю, давай. Хлопці, здається, Вася їде додому. Треба його провести. Ти стріляти буду! Візьміть його! Ні! Насіпайся! В'яжіть його! Все. В'яжіть! Ну, Василю, чого ж ти нікого не попередив? Кодові слова забув? Та я усі слова забув. Вибачте, хлопці, ну, злякався трохи. Молодець, всі ви хлопці молодці. Молодець. Ходімо. Ну, хлопці, тепер я особливої високої думки про ваше братерство таксистів. Дякую. Від нашого управління усім персонально дякую. Все, хлопці, тепер відпочивати по домівках, по 100 грам і в люлю. Все, давай. Пізніше ще треба буде показання дати. Все. Ігорю. Дякую. А ти помітив, що ти спершу стрельнув, а вже потім сказав, стріляти буду? Ай, молодець. Дякую. Доповідаю.
Під час ранкового патрулювання моєю групою арештовано злочинне угруповання у складі двох чоловіків. Арешт проведено під час пограбування. Особи злочинців встановлені. Обидва громадяни України. Стосовно цього патрулювання ми поговоримо після допиту. Кажу одразу, відпиратися немає ніякого сенсу. Вас взяли на місці злочину, а татуювання на ваших пальцях засвітилося на відео під час скоєння іншого злочину. Ну? Пам'ятаєш мене на вороч? Пам'ятаєш? Наразі вам інкримінується 5 пограбувань і 1 вбивство. Стопе! Ви що мені шиєте? Тихо, тихо! Тихо. Яке вбивство? Ви що, з глузду з'їхали? Так, ми грабували. Було. За це ми будемо відповідати. Але всі наші клієнти були живі. Що? Живі? Ш-ш-ш. І ти тихо. Тихо. Розберемося. Тобто ви хочете сказати, що вчора рано вранці на постарі? Вчора? Вчора нас там взагалі не було. Святкували день народження друга в Забігайлівці, на Горького. Розійшлись десь аж об 11 ранку. Ми спитаємо. Наразі ви залишаєтеся під вартою. Дуже дивно. Я думаю, що хтось міг скопіювати почерк цієї банди, щоб подумали на них. Ну тоді, виходить, наш убитий таксист не випадкова жертва пограбування, так? Як Ігор Маншпачук? Угу. Ігорю, принеси мені, будь ласка, всі матеріали справи. Ну що ті двоє? Вже не відмажуться? Без варіантів, але тут є інша проблема. На час вбивства Шпачука в них алібі. Так того Шпачука вбили не вони? Його шилом закололи. От, власне, про це я хотів з вами поговорити, хлопці. Скажіть, ви комусь розповідали про ці напади на таксистів? Та начебто тільки серед своїх знали. Ну, я розповів кільком колегам. Я теж тільки колегам. Дружині, звичайно, ні, бо таксувати не відпустить. Отже, історія з деталями нападів ходила лише між своїми. Ну, виходить так. Виходить так. Можна? Алібі затриманих на ранок вбивства підтвердилося. Ну, значить, будемо шукати далі. Принаймні, злодіїв ми затримали. Я з'ясувала, що могла на вбитого Романа Шпачука. 10 років працював таксі. Водій обережний, штрафів за порушення не мав. Я дуже не хочу в це вірити, але скажу, вбивцю треба шукати серед таксистів. Хлопці кажуть, про напади знали лише свої. Нам з'ясувати мотив для початку, оскільки це вбивство не через пограбування, має бути щось особисте. Схоже на те. Треба розпитати дружину Шпачука. Раніше мені не турбувало, оскільки у нас були більш вагомі підозрювання. А зараз маємо всі підстави. Ну, кажи адресу. Прошу, сідайте. Може, кави? Ні, дякуємо. Алло, ми хотіли поставити вам кілька питань стосовно вашого чоловіка. Ви не проти? Ні, звичайно, я розумію. Друзі Роми, таксисти, сказали, що це не ті злодії його вбили. На жаль, ця версія не підтвердилася.
Ми прийшли до висновку, що вбивство вашого чоловіка було інсценовано під напад на таксиста. У когось був особистий мотив убити Романа? Та ні, його всі любили. Люди часто таке кажуть, але так не буває. Хіба може Денис Філатов? Теж таксист. Таксист? Так. Вони раніше були кращими друзями. Разом працювали на зміні. Але потім Денис позичив у Роми велику суму грошей. Він не міг виплатити кредит за машину. То вони посварилися через гроші? Ви зрозумієте. Мій чоловік не був конфліктним. Але Денис позичав гроші на 3 місяці, а за цілий рік жодної копійки не повернув. А Роман вимагав у Дениса гроші? Ну як вимагав? Сказав, якщо той не поверне гроші за місяць, то піде до суду. Ясно. Ви знаєте адресу цього Дениса? Ні, тільки його мобільний. Алло, Генію, привіт. Слухай, нам з Мариною, як завжди, потрібна твоя допомога. Ага. То ми зараз під'їдемо? А через скільки? А, ну добре, давай. Хочу попросити Генку відстежити, де ж мобільний цього Дениса. Але він зараз зі своїм ремонтом не зовсім готовий приймати гостей. Треба трішки зачекати. Може, кави? Ні, дякую. Ти знаєш, Марино, я навіть радий, що останні дні були такими насиченими. Був привід відкласти серйозну розмову. Богдане, я не наполягаю на жодні серйозні розмови. І все-таки. Так, я кохав свою дружину. Дуже. Але я відчуваю, що готовий жити далі і відкритий до нових почуттів. Я теж готова почати з нової сторінки. Що б це не означало? Відклеїлося. Привіт! Вітаю. Ну що, Остань? Женко, дивись. Ось він, цей номер телефону. Треба знайти місце знаходження його власника. Привіт. Знайдеш? А що, у мене є вибір? Привіт. Женко, все гаразд, бо ти якийсь заведений. Та ні, я абсолютно в нормі. Допоможи мені. Ні, я не в нормі. Мене доконав клятий ремонт. Я тиждень не міг повісити плафони. Пам'ятаєш плафони, пам'ятаєш? Пам'ятаю. От я їх нарешті повісив. Ну, вітаю. Але вони тепер не подобаються Аліні. Досить скаржитись на мене своїм друзям. Краще допоможи мені підібрати нові плафони. Не буду. У нас висять чудові плафони. Що ти з ними ще хочеш робити? Але тепер я бачу, що вони не дуже підходять під колір наших стін. А можна я подивлюся? Давно не обирала плафони. Ну, так, звичайно. Ходімо. Покажи. Так, Марина, дивись. Добре, хоч вона стіни не хоче перефарбовувати під кляті плафони. Так. Ось де ваш телефон. Пиши адресу. Ага. А знаєш, Марина мене переконала. Тепер я бачу, що плафони чудово вписуються в наш інтер'єр. І мені теж вже набрид ремонт. Все, залишаємо все, як є. Але знаєш, кольор стін... Що не так з кольором стін? Чудовий кольор стін. Гаразд.
Та що ж таке? Денис Філатов, ми до вас стосовно вашого колишнього приятеля Романа Шпачука. Ромка, я досі не можу повірити. Отак живеш, вітаміни п'єш, за здоров'ям слідкуєш. А тебе вбивають. А ще тебе вбивають через старий борг. Не розумію, про що ви. На ранок вбивства Романа, вчора о 6-й. Де ви були? В лікарні. Я тиждень тому з драбини впав, руку зламав в двох місцях. Мені операцію робили. Я тільки сьогодні зранку виписався. А в чому справа? Дружина покійного Романа сказала, що ви заборгували її чоловікові. І на момент його смерті ви були скоріше ворогами, ніж друзями. Не розумію, про що ви. Я жодного разу у Роми не позичав. Ну, а навіщо її таке вигадувати? Це в неї треба запитати. Ну, хіба що вона хоче вигородити когось іншого, щоб відвести підозри? А вона знала, що у вас зламана рука? Та ні, звідки б вона дізналась. А які бувало стосунки з чоловіком? Та нормальні. Єдине, Рома не дозволяв з її братом спілкуватись. А чому? Та там якась темна історія. Знає, той брат 10 днів назад з тюрми вийшов. Був у Роми залою конфлікт через те, що Рома не дозволив цьому брату у них залишитись. Так, брата Анни Шпачук звати Борис Красовський. Відсидів за зберігання та розповсюдження наркотиків. Наразі працює вантажником. Адреса? Соснових 6, квартира 10. Я вже скинув тобі на телефон. Дякую. Поїхали знайомитися з братом? Марина. Боря! Хозяин! Доброго дня. Доброго дня. Ми стосовно Романа, чоловіка вашої сестри. А що про нього говорити? Ми з ним давно не спілкувалися. А чому? Ви ж доволі близькі родичі. Ух ти! Так, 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 так. О! Можна? Ну, Борю, розказуй. За що ти вбив чоловіка своєї сестри, а? Ну, запитаннячко у вас. Що, довідався про злодіїв, які нападають на таксистів? І вирішив позбутися ненависного родича, так? Спокійно, спокійно. Зараз ми трошки проїдемось. Ви ознайомилися з матеріалами справи? Вам зрозуміло, у чому вас звинувачують? Що ж тут не зрозуміло, коли простою казенною мовою пояснили, що сидіти мені до кінця життя? Окрім речових доказів, а це гудзик з вашої куртки і відбитки, у вас немає алібі. Тому запитаю прямо. Ви готові підписати зізнання? Слухай, тільки не витрачай дарма наш час. Ти ж відсидів термін. Все знаєш. Термін був. Та через Ромчика я відсидів 3 роки. А до чого тут він? Таксист – це прикриття. Насправді Ромчик займався перевозкою та подорожем наркотиків. Одного разу ледь не попався. Поліція вже знала номери його машини. Це він підкинув мені свій товар в багажник і здав місцевому дільничому. Отже, ви хочете сказати, що Роман вас підставив, і саме через нього ви провели 3 роки у в'язниці? А ви думаєте, я просто так його вбив? Коли вийшов, вирішив помститися за поламане життя. Жінка покинула, квартиру забрала,
На нормальну роботу вже не влаштуєшся. Та яка вже різниця все одно. Як ви дізналися про напади на таксистів? Алла розповіла. Роман забороняв її зі мною спілкуватися. Але вона все одно приїжджала до мене в тюрму. Хоча й не вірила, що Ромчик мене підставив. Намагалася нас помирити. І ви продовжували спілкуватися після того, як вийшли з в'язниці? Так. Вона дала мені на перший час грошей. Розповіла, що биться за Ромчика. Бо останнім часом хтось нападає на таксистів. Я ще тоді подумав, непогано було, щоб на Ромчика теж напали. А звідки ля стільки деталей дізнався? Накликав таксі. Розпитував про чутки. Так дізнався про шило та маршрут. Того ранку чекав його біля парковки. Там він тримав своє авто. Приспав за допомогою хлороформу. Посадив у машину. Відвіз на пустир. Пересадив на місце водія і заколов шилом. Чутки про вашу спецоперацію з таксистами мені кожен третій клієнт переповідає. Ви прямо справжню облаву організували. Це добре, що ніхто не постраждав від адреналінової залежності нашого дзядзі Бодвія. А можна без смакування подробиці? Ярику, з нами? Ярику, алло. Тебе геть дитина замучила, так? Хлопці, вибачте, якщо я найближчим часом нормально не висплюсь, то я помру. Он сьогодні від недосипу виписав пацієнтці не той рецепт. Потім бігав і по всій лікарні шукав. Знайшов? О, в туалеті. Так, хлопці, тихо в хаті. У мене сьогодні клієнтка. Гарна. Не осоромте мене. Та як можна, Петрович? Добрий вечір. Я за машиною. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Прошу, ось. Ваша машина готова. Окрім заміни мастил, я цілком випадково знайшов неполадку у вашому моторі. Але відразу все виправив. Тобто, навіщо це? Щоб мотор працював справно. Моя лялечка і так у гарній формі. Всі автомеханіки однакові. Вибачте, але я не збираюся платити за зайву роботу. На все добре. І ось це зніміть. Так, на СТО, але я готовий тебе зараз забрати. Дякую, але я хочу прогулятися. Так, звичайно, завтра, як завжди. Па-па. Так, мамо, привіт. Вибач, не могла говорити, а потім забула передзвонити. Thank you.